як взагалі ваше життя продовжується? Життя триває. Життя прекрасне. Довелось бувати на революції? Ну, само собою. Я на Майдані вперше з'явився на який там на третій чи четвертий день, я не пам'ятаю. Тобто це яке було 23, здається, чи 24 листопада. Ну, а далі мінус поїздка на Урал. От, я на Уралі півтора місяця був. Повернувся, що називається, в саму активну частину. От. Єдине, що на відміну, от, скажімо, від тих от хлопців, яких я страшно поважаю, я не був в самих гарячих точках. Тобто, якось я так потрапляв в більш спокійні. Ви як людина, якій довелось під час Української революції побувати у Росії, як це виглядало звідти дивлячись? Я був достатньо далеко на Уралі, там специфічний достатньо район, багато в чому відірваний від центру, від Москви. От, хоча от эта вот єдина Росія і там свої метастази пустила. І насправді достатньо сильно, ну не знаю сказати, зазамбованість населення чи що. Переважна більшість вірила беззаперечно російському телебаченню. Щоправда, знаючи мене, я зустрічався з людьми мало. Мені охота було вже, що називається, головою в стінку битись. Але ті, з ким я зустрічався, принаймні кількох чоловік навчив дивитись через інтернет громадське телебачення, Еспресо ТВ і так далі. І люди принаймні задумались, що щось їм верзять не так. От, що вони побачили, причому деякі події, там же були, що називається, в прямому ефірі. От, і події 20 січня, от, в смислі 19 січня. І були відеозаписи, видно було і події 1 грудня і так далі. Тобто, і як палили шини, і як били зверху, там багато чого було в прямому ефірі, і народ просто почав, ну ті, кого я навчив, почали задумуватись. Вони не стали, само собою, українськими прихильниками, але вони задумались про те, що їм все ж таки щось не те дають, не ту інформацію або не повну. От. Ну і в приватних розмовах там багато хто теж висловлював мені таке, скажімо так, незауваження, так, думку. Ну як же так, ти ж вроді народився, виріс на Уралі, все життя жив тут, ти маєш бути русським. Як ти так раптом став українцем? Я скажу, генетична пам'ять, вона все рівно генетична пам'ять. От. І м'яко пояснював, знайшов формулу, як пояснювати от росіянам там в глибинці, пояснювати те, що відбувається в Україні. Саме просте було. Я їм казав, пам'ятаєте совєтський ще дитячий художній фільм за казкою Джані Родарі «Чарівний голос Бальзаміна»? От, «Волшебний голос Бальзаміна». Там в казці що відбувається? Якусь країну захоплює банда піратів і створює свою владу. Король чи президент – пірат, поліція – пірати, міністри – пірати. В країні офіційно заборонено говорити правду. Тобто зранку люди повинні казати «добраніч», ввечері повинні казати «добрий ранок», кішки повинні лаяти, собаки – нявкати. І таке, що говорити правду офіційно заборонено. Кажу, пам'ятаєте фільм? Да, пам'ятаю. Я кажу, от у нас в Україні при владі Януковича от те ж саме. Тільки не в кіно, а в реальності. Тому народ повстав. І от таке пояснення краще всього розуміє тоді, що саме відбувається в Україні. Так. А який район Уралу? Челябинська область. Угу. Челябинські мужики настільки сурові.